Немає вищої футбольної освіти, не буде кваліфікованого наставника. Ініціатива УЄФА жорстка, але зрозуміла. Усі бажаючі присвятити себе тренерській кар'єрі повинні отримати відповідні дозволи. Спершу категорії Б, далі А, ну і нарешті ПРО – ліцензію найвищого гатунку. Через 2-3 роки УЄФА требує, щоб всі роботи в командах майстерів мали ПРО-диплом. І головний тренер, і второй, і помічник по різним направленням. Їхня перша профіліцензія Б дає право бути помічником головного тренера у командах першої та другої ліги, а також тренувати дітей. Заради диплому студенти пережили півроку навчання і цілих 3 сесії, довівши першочергово собі, що футболу без наукової діяльності бути не може. Футболу у їхньому житті ніколи не було мало. А запитай, коли останнє відкривали заліковку, і дехто починає задумливо чухати потилицю. Давно ж це було. Але цей день для них особливий і урочистий. Майже як для відомого кіногероя, який з гордістю заявляв: «Екзамен для мене завжди свято. І спецфутболу – свято подвійне». Білет номер 9. Прийом. На футболці третій номер, у білеті 24-й. Захисник київського «Арсенала» Сергій Матюхін до цього склав за своє життя лише один іспит у 8-му класі. 9, 10, 11 клас не попадав. Тому що турніри, роз'їзди постійно були, не освобождали, як сказати. На курсах до Матюхіна особлива увага. Він єдиний, що грає на найвищому рівні. Старші колеги вже пройшли школу топ-футболу. Та й освіта для багатьох не перша. Коли в воєнне училище поступив, там вже було дуже багато часу вчитися. І, в принципі, вчився вже на отлично. Я закінчив Харківський інститут. А взагалі, почнемо з того, що я також закінчував курси масажа. Футболісти і навіть масажисти усі з честю пройшли випробування парами, лекціями та конспектами. Вони повинні составити плани, конспекти учебно-тренувальних занять, вони повинні написати реферативну роботу по футболу, повинні провести научно-іслідську роботу з якоюсь командою. Я на продипломі задаю питання тренерам високої кваліфікації, щоб вони мені з фізіологічної точки зору об'яснили упражнення «біг через фішки». І тоді, коли я починаю об'яснювати, яке фізіологічне об'яснення, для того, щоб там улучшити нервацію мишечних волокон, то сидять і говорять: «Та ні, якщо ми це скажемо футболістам, та, ну що, ми не тренування будемо проводити, а вони будуть цю тренування думати, що я їм сказав». Іспит на тренерську ліцензію – це 90 запитань з теорії і практики побудови тренувального та ігрового процесу. Составити спеціалізоване упражнення для рішення задачі, ознайомитися з технікою удару по м'ячу внутрішньою стороною стопи. А ще так званий суддівський тест – 5 запитань на знання правил гри. Зачитає ли арбітр гол, якщо м'яч посланий в незахищені ворота команди суперника, попитається зупинити, ударяє рукою по м'ячу, вбіжавший в поле зритель, але м'яч все ж влетить в сітку ворот. Ні, не зачитає. Зачитає ли арбітр гол, якщо ігрок заб'є м'яч в ворота, ударив по ньому ногою на рівні голови суперника, намагаючись грати м'ячом? Ні. В аудиторії нерви. Спокійно. Хто відстрілявся, розслабляється. Ми вже все здали, все замечательно, все хорошо. От зараз чекаємо ліцензії свої, забираємо і їдемо додому. Майже 5 екзаменаційних годин в компанії авторитетної комісії і нарешті урочистий підсумок. Дипломи усім, найкращим – усна відзнака. Ми можемо відповідати тільки практично двоїх із цієї групи. Це Морозова і Нажерника, які хорошо, уверенно відповідали по всім питанням, які є. Наступним їхнім кроком в освоєнні тренерської професії має стати здобуття диплому кваліфікації А. І хоча молоді наставники добре усвідомлюють, до топових українських клубів доростають одиниці, багато хто уже збирається подавати документи для переходу на наступний рівень.